Пропозиція міського голови обміняти земельні ділянки у Босівському сквері на альтернативні у інших частинах міста не знайшла підтримки у власників земель. З юмором поставилися до нашої пропозиції. Кожен з тих суб'єктів, які має право власності на дані земельні ділянки, називав вакантними місцями або замість пам'ятника Леніна, або в парку Казка, або в парку Кожедуба. Були ще й інші варіанти. На інше вони не згодні, так? Категорично. Добре, я зрозумів, що вони з нами будуть жартувати, так? Да? Ви подумайте, як ми з ними будемо жартувати, теж, яким чином, як довго. А більше скажу, що там мешканці будуть з ними жартувати, не ми. Ми будемо все згідно з законодавством робити. Нагадаємо, кілька років тому міська рада виділила землі у Босівському сквері під житлове будівництво. Місцеві мешканці виступили категорично проти цього. Крім того, виявилося, що під земельними ділянками знаходиться газопровід та інші комунікації. Прокуратура та суд не змогли повернути землю місту, а власники перепродали ділянки новим господарям.